Формат нової української школи привніс зміни не тільки у оформлення початкових класів та перезапуск мислення вчителів, а й кинув виклик традиційним лінійкам. Із 9 шкіл міста Лубни зруйнувати стереотипи наважився лише колектив закладу загальної середньої освіти номер 1. Привітання учнів і батьків та урочистий перший дзвінок розтягнулись всього на 10 хвилин, після чого розпочалось справжнє свято. Для присутніх були організовані 6 локацій, різноманітні фотозони, майстер-класи та спортивні естафети. Найдопитливіші мали можливість перевірити свій рівень знань із навчальних предметів на локації «Ерудит країни мрій», де учасники вирішували завдання з математики, народознавства, біології, географії та англійської мови. Охочі створити щось власноруч взяли участь у майстер-класах із виготовлення квітів, закладок для підручників, ляльок, плетіння косичок, нанесення татуажу та малювання спільної шкільної картини. Перед входом до школи був облаштований імпровізований подіум, де учні рекламували свій святковий одяг, а ті, хто хотів порадувати присутніх своїм співом, виступали у караоке. Найкращу фізичну підготовку та вправність показували учасники локації «Чемпіон країни мрій». Армреслінг, бігові тренажери, кидання м'ячів у кошик, смуга перешкод та турніри із шахів та шашок. Крім цього, проводились конкурси у номінаціях «Найдовший» та «Найстрункіший клас», коли, взявшись за руки, учні класу витягувались вздовж спортивного майданчика і судді таким чином заміряли загальну довжину всього класу. У затінку будівлі першої школи було організовано імпровізоване кафе з ароматною здобою, млинцями та напоями. Крім того, батути, тренажери, гірки. Свято першого дзвоника у першій школі дійсно стало святом. І можна з певненістю сказати, що подібний формат підхоплять і інші школи на наступний рік.